З політичної символіки та офіціозу альтернативний, організований президентом Володимиром Зеленським Ході Гідності, марш захисників України відбувся в центрі Києва. За попередніми підрахунками поліції, на завершення маршу на Майдані Незалежності зібралося близько 50 тисяч людей, а учасниками ходи були понад 12 тисяч. А почалося усе із заяви президента не проводити військовий парад, на яку різко відреагували учасники російсько-української війни і вирішили провести свій. Яким був організований військовими марш захисників у матеріалі Ірини Сисак. Учасники маршу почали збиратися біля пам'ятника Тарасу Шевченку ще з 8-ї ранку. Там близько 11-ї і почала формуватися колона. Військові кажуть, вийшли, щоб показати українцям, що і ті, хто готові завжди їх захищати. Ми хочемо заявити про те, що капітуляції не буде ніколи. Ми не здамося, ми будемо виборювати нашу незалежність. Ми будемо виборювати нашу незалежність, в першу чергу, від Московії. Зі свого боку, подякувати за службу до парку прийшли небайдужі українці. Це мій поклик душі, захисників України понад усе. Я наскільки пишаюся цими хлопцями, які брали участь і зараз знаходяться в зоні АТО. Чесно кажучи, до сліз, наскільки атмосферно, наскільки гарно. Марш захисників ініціювали після заяви президента України відмовитися від проведення військового параду до Дня Незалежності. Не погодилися організатори і на новий формат святкування Ходу Гідності, яку пізніше запропонував Володимир Зеленський. Були розмови, що може давайте якось з нами і так далі, але ні. Ми вирішили проводити свій самостійно. Можливо, в іншому році ситуація зміниться, якщо ветеранську спільноту буде слухати влада. Від парку Шевченка колона вирушає об 11:30. У перших лавах – родини полеглих бійців у війні на Сході та сім'ї героїв Небесної Сотні з портретами загиблих. Мене вразили ті люди, які такими оплесками зустріли портрети цих героїв. Я думаю, що в нас все буде добре, в нас буде велика, сильна держава. Далі у колоні маршу представники різних родів військ і ветерани російсько-української війни з понад 20 областей України. За ними ті, хто воював в Азові та Правому секторі. Серед учасників – й військові медики та капелани. Патріотичними піснями та під синьо-жовтими стягами марш захисників України крокував серед містям столиці. Здовж шляху тисячі глядачів зустрічали та вітали військових. Вже на Майдані вони гуртом заспівали гімн України. Кількість людей дуже неочікувана, і це характеризує дійсно повернення до такого духу 2014 року, коли не було у людей політичних розбіжностей, коли у нас був один ворог і бажання захищати свою країну. Дуже раді, що ми сюди потрапили. Ми самі з Луганська, ми переселенці, і ми дуже радіємо цьому святу, і це дуже сльози на очах. Я не очікувала, що прийде так багато людей. Дуже це радіє. Це дуже потрібно. Сльози цілий день на очах. Дякуємо нашим героям. Не забули і про українських військовополонених. Під кінець маршу на Майдані провели акцію. З їхніми світлинами учасники вимагали звільнити бранців Кремля. Ми маємо боротися за звільнення кожного. Наші акції – це системні нагадування, це додатковий тиск на Росію. Закінчився марш захисників на Михайлівській площі. Там відбувся молебень за полеглими в боях захисниками України. Ірина Сисак, Едвард Белінський, Віктор Сніжко, 5 канал.